Слава Україні, ставте лайк, підтримайте канал Гривнею, а ми розпочинаємо. У звіті Пентагону міститься 11 пропозицій щодо вирішення проблем, в яких зазначається, що Міністерство оборони необхідна офіційна політика для ідентифікації невідомих аномальних явищ. З розсекреченого документа видно, що Пентагон не має добре організованої системи моніторингу та дослідження непізнаний літаючий об'єкт. Офіс Генерального інспектора попереджає про те, що низька увага до непізнаний літаючий об'єкт може позначитися на військових силах та національній безпеці США. У відповідь на висловлені занепокоєння, у звіті Пентагон було озвучено 11 рекомендацій ці пропозиції включають запровадження політики захисту та створення нових інструментів, спеціально призначених для протидії можливим інопланетним атакам. Агентство провело оцінку від травня 2021 року до червня 2023 року, вивчаючи політику, директиви та вказівки президента та Міністерства оборони. Під час розслідування акцентувалася увага на особах, відповідальних за встановлення вимог у таких галузях, як розвідка, контррозвідка, захист сил та громадянських свобод. Проте військові пілоти продовжують повідомляти про інциденти з невпізнаними літаючими об'єктами, незважаючи на Росіяні зусилля Міністерства оборони у сфері виявлення, звітування та аналізу подій, зазначаються у повідомленні. У звіті за 2023 рік зібрано оцінки, щоб визначити, чи Міністерство оборони, військові підрозділи, Оборонні відомства та контррозвідувальні організації здійснюють конкретні дії для виявлення, звітування, збору, аналізу та ідентифікації непізнаний літаючий об'єкт. Міністерство оборони не розробило комплексного плану реагування на непізнаний літаючий об'єкт, який би визначав ролі, обов'язки, вимоги та процедури координації для виявлення, звітування, збору, аналізу та ідентифікації інцидентів щодо невпізнаних літаючих об'єктів, підсумовуються у звіті Пентагону.